Львів не таке велике місто, і тут всі секрети, зрештою, рано чи пізно всі знають. Я вам розкажу зараз найбільший секрет, про який знають в політичних колах Львова, але про який соромляться говорити відкрито. Справді, Андрій Садовий має намір іти в четверте балотуватись в мери Львова. То ми правильно зробили, що дали в список? Ви допомагаєте йому в цьому, але про це не перебивайте, вам соціологу не пасує, незалежному. Але як йому це зробити? Він, відверто, скажемо, вже надоїв львів'янам. Він же найстарший політик зі всієї Львівської області. І тому придумали політтехнологи, як вони думають, геніальний план. А треба показати, що Садовий є безальтернативним. І показують вони це, в тому числі, пану Рущишину від партії «Голос». Де йому говорять про 3% проти 20, нібито 3, пана Садового. Наступним кроком буде оголошення всіх суперників пана Садового представниками мафії. Ну, кого люди найбільше бояться? Мафії, от і людей будуть лякати мафія. І що вийде в кінцевому результаті? В цьому результаті Садовий нібито і не хоче, але львів'яни нібито його просять. Він нібито безальтернативний. А з іншого боку, хто? Мафія. От така проста маніпуляція є задума. А тепер стосовно незалежної соціології. І про те, що воно деколи збувається, деколи не збувається. Є таке поняття, як формуюча соціологія. Тобто задаються певні тенденції. Коли в вас першим іде Андрій Садовий, 36, а другим іде Руслан Кошулинський, 14, то в мене величезні сумніви. А чи не навпаки, там цифри? В мене величезні сумніви, чи в Садового, умовно кажучи, не 15, а в Кошулинського 14. Хоча може бути, що дійсно там Садовий на першому місці, Кошулинський на другому місці. І оця формуюча соціологія, ці трюки використовували вже не один раз. Свого часу Садовий його дуже гарно використав, протиставивши собі регіонала Писарчука. Вони йому спеціально натягнули рейтингу. І говорили, буде мером або Садовий, або регіонал. Намалювали йому щось там величезні відсотки. Тобто оця дрібна маніпуляція, яку зі Львовом пробують прокрутити вже не вперше. І я маю величезну надію, що незалежна соціологічна компанія «Фама» не бере в цьому участь.